Чемпіонат України з футболу між командами Карпати Львів та Динамо Київ. Заповнений стадіон Україна чекає на принципове протистояння двох команд, які ведуть боротьбу за путівку до Єврокубків. Київське Динамо після доволі переконливої перемоги на своєму полі з рахунком 3-0 над Шахтарем зараз фактично закріпило за собою друге місце. А от львівські Карпати після доволі непоганого матчу, зіграного проти Металіста у Харкові, особливо першого тайму, можуть ще поборотися за третє, за четверте місця проти Металіста та Дніпропетровського Дніпра. Ну і як завжди, матчі у Львові насичені боротьбою. Цікаво, що тут частенько трапляються саме несподівані результати. В минулому сезоні Карпати тут обіграли Динамо з рахунком 1-0. І подібну атмосферу зараз пірнають футболісти обох команд, які зараз виходять на поле. Цей матч для вас коментують Сергій Панасюк та експерт каналу «Футбол» Сергій Морозов. Добрий день. Доброго дня, Сергій Юрійович, і вам. Отже, вболівальників «Динамо», як бачимо, цілком достатньо на трибунах. І вже підтягнулися також місцеві фанати, які завжди влаштовують святкове шоу, яскраве аудіо-супроводження, так би мовити, своїй команді. Все ж таки їм до снаги поборотися за четверте, за третє місце. Як ви гадаєте? Ну, я все-таки думаю, що ще остаються шанси Сергію боротися за третє місце. Ну, саме головне, що це матч непримиримий, в хорошому смислі, психологічно завжди борючихся між собою до кінця. В разному состоянии бувають команди непримиримих суперників. И я бы, знаете, что отметил, что вот в последние годы, несколько, вот, может быть, последние два года, соотношение матчей между вот первой нашей пятеркой, Карпатами, Динамо, Шахтером, Металлистом, Днепром, эти матчи становятся все более и более напряженные, принципиальные в хорошем смысле, и уровень их растет, этих матчей, игр. Так, Олег Кононов, можна сказати, підтримує. Артем Федецький сьогодні не зможе взяти участь в цьому матчі. Він так само і рік тому не грав. Не зможе зіграти Мілошевич, Зеньов. Одним словом, це доволі вагомі фігури в складі львів'ян. У «Динамівці», нагадаю, лише Андрій Ярмоленко, ну і Тарас Михайлик, але у Михайлика там травма, а у Ярмоленка дискваліфікація. І «Динамівці» втрачають на цей матч найкраще на даний момент в чемпіонаті свого бомбардира. Іван Кочиш, 21-й Грегор Балажець, 80-й Батіста, під 15-м грає Тарас Петрівський, Ігор Худобяк, номер 16-й, зараз небезпечна атака у Карпат, знову Батіста отримає м'яч, і Юсуф вибиває м'яч за межі поля. Очень тройка вот эта, вот, да, треугольник такой. Так, це взимку футболісти прийшли, тобто вони ще не так чітко, можливо, один одного відчувають, як гравці, які відіграли 1-2-3 сезони разом. Подача у Динамо з кутового, м'яч летить на ближню стійку і буде ще раз, один кутовий. Да, ще раз угловий. Ну, здається, що ми бачимо, що зональне розположення, хорошо нам показали, у Карпат в обороні. Вони не грають персонально, не займають позиції. Мілевський в штрафному майданчику, в воротарському вже настрибував на голкіпера, пробивав по воротах. Значить, ціла група вот игроков, Кравець, да, вона как раз появилась вот. Ой, яка передача в розріз, вихід вічний, Шевченко удар, Шевченко стійка, м'яч знову відлітає до Андрія, ще удар. Ось, ну, будь ласка, перший гольовий момент. Андрій Шевченко міг забити свій перший гол ворота Карпат і прекрасний пас. А хто ж таку передачу віддав? З центру поля аж пішов ця передача низом, затримався. Знаете, і мені, да, показав, що все чисто було. З точки зрения вне игры. Офсайд? Ну, там затримався на лівому фланзі, здається, Щіпко або хтось із інших гравців, і Шевченко грамотно в ближній кут в обхід голкіпера. Вирізав, совершенно верно, вирізав так. Ну, перший був гольовий момент. Це, я думаю, що зараз, ну, Білл Федецький, да, буде подача, так. Обычно, да, от, я ж тому і кажу, що його немає зараз. Вразливою ланкою, і Андрій Шевченко якраз з лівого флангу частіше атакує. Тобто звідти «Динамівці» може спробувати зробити акцент. Подача, штрафний майданчик, удар Батісти, Шевковський, м'яч відбиває за межі поля, але положення поза грою було в Батісти, так? Можна припустити, але, звичайно, констатувати поки зарано, ну, так, да, ну, да, лайнсмен підняв прапорець. Підняв арбітр на лінії. Продовжують атаку саме цим засобом. В атації Карпати хороше розвиття, хороше розвиття. Багато простору у львів'ян, і зараз передача ще на Батіста. Робив пас Батіста. Падає в штрафному майданчику. Очень острий випад зараз був. І Батіста
на початку зустрічі. Ну і та вибігає вже не перший раз, до речі, і відповідь у Динамо. Шевченко з м'ячем падає, Андрій. Ні, це Роман Зозуля, перепрошую, Зозуля на лівому фланзі. М'яч і подача зараз правого флангу. Худобяк, штрафний майданчик, Батіста. М'яч рикошетить від коліна. Даніла Сіла відлітає. Так, мені кажется, що Сергій, надо, конечно, я думаю, що безусловно, два лідера в атаці, два хороших форварда у Карпат. Это Батіста і Кузнєцов. Ну, Кузнєцов, от давайте посмотрим момент. Милевський, передача Милевський, порожні ворота, помиляється Мартін Багатінов. Ніхто не добив м'яч, Андрій Шевченко. Ну, він єлі-єлі дотягнувся, він зробив максимум, що він мог. Багатінов так, але порожній кут залишився, і Динамо була можливість добивати м'яч у сітку. Даніло Сілва, ще одна подача, і дуже небезпечно, гол забивають динамівці. 1-0, Олег Гусєв. І от давайте зараз посмотрим діагональну передачу. Гусєв залишився абсолютно один. В завершающей стадии атаки динамовцев было больше на одного, чем игроков обороны. Ну, Гусев просто расстрелял. Тут Багатіно навіть не поверхнулся. Легенько. Вот, давайте посмотрим. Так, вот видите, дивимось. Там вот, на дальней два игрока, видите? Немає офсайду, да. И действительно два гравці обороны чомусь заснули в цій ситуации. Я думаю, все-таки, что здесь должен был страховать крайний защитник Петрівський, да? Петровский, как раз опыта не хватает. Что тогда робив Балажець? Чому Балажець відскочив від Гусєва? Петрівський тримав Зозулю. Да, но ему надо было перестраиваться все равно уже по диагонали. Ну, тут, я думаю, что Петрівський бачив, що з Гусєвим грає Балажець, тому він ще потім... Величезна швидкість була, там достатньо було навіть трішки доторкнутися один до одного. 0-1 динамівці виграють. Уже немає у львів'ян того простору, так, коли, який був на початку зустрічі. Немає цього розриву. Хороша флангова атака. Батіста. Зараз можна здобивати м'яч. Удар вище воріт. Ну, який момент, розкошний момент просто. Можна було не тільки бити. Можна було обігрувати Шавковського. Посадили Шавковського на шпагат буквально. Це був Ігор Щіпко, і це найкраща нагода була Карпат відігратися в цьому матчі. Ну, момент просто розкошний. Зараз посмотрим. Тільки звернув увагу. Здесь хорошо зіграли, видите? Ну, тут м'яч пройшов. І от рикошет. І хорошо, Шавковський все-таки, я думаю, спас цю ситуацію. Це от його опит. Ну, він так. Він ризикнув, він увидів, да. І сократив угол уже, сократив угол. Тут дуже важко було бити так, щоб не влучити в нього. Да. Не простір. Ну, ось таке привітання Олегу Конону, почесний громадянин Львова і його портрет у вишиванці. Думаю, що зараз він тільки вийде із під трибуни приміщення, побачить цей портрет. І це буде для нього великим сюрпризом. Ось така любов болівальників до наставника команди «Карпати». Таким чином у львів'ян не вистачало лише реалізації. Погоджуєтесь, Сергій Юрійович, що ось да, це ну, була різниця? І у Батіста, і у Ощіпка був момент. Моменти мали також дійсно хороші моменти. Ощіпка можна згадати, як він не влучив у ворота після того, як вискочив з воріт Олександр Шевковський. Батіста все ж таки. Ну, за це можна дійсно тільки аплодувати. Батіста, п'ятий Огнін Вукоєвич, номер шостий Горан Попов, сьомий Андрій Шевченко, десятий Артем Мілевський і двадцятий Олег Гусєв. Зараз Петрівський якось ну, так. Мілковато Карпати починають грати. Треба все-таки где-то пытаться із кучі м'яч убирати в пространство. Не гри. Андрій Шевченко, але Шевченко залишає м'яч порожні ворота, можна робити рахунок 2-0, удар, гол, 2-0, Огнін Вукоєвич забиває другий м'яч у цьому матчі, розстрілює порожні ворота. І часу у нього було зараз дуже багато для того, щоб підробити м'яч, посмотрити. Йому за великим рахунком потрібно було лише влучити у порожні ворота. От зараз арбітр відганяє гравців Карпат. Шевченко дійсно був в саді, але він до м'яча не дістався. Він м'яч залишив. Зараз ще раз повтор. У нас буде можливість подивитися. От діагональна передача. Але ну, тут цікаво, що... Ну тут треба подивитися не з цього ракурсу. Не, може ні, бути... ну не був же ж в офсаді Вукоєвич. Шевченко зупинився. Вукоєвич не був вне ігри і... По-моєму, Зозуля було щось вне ігри. Зозуля був, здесь, можливо, да. Поза грою, але да, Шевченко, да, да. Він от зупинився, Шевченко, не пішов, да, до м'яча.
Залишив цей м'яч Огні-Новаковича, в результаті Ні, Зазуля ні, Зазуля, Вітя ззаді, ні, Зазуля ні. Хтось там на лівому фланзі, Гуся, можливо, да, ні, щас, Гуся передачі. Да. Ось зараз посмотримо, хто же крайній. Не видно, так? Ну, неважливо, я думаю, що це не грає такої великої ролі. Головне те, що в цій ситуації грамотно розібрались динаміці між собою і не розібралися захисники Карпат. Зараз Батіста жовту картку отримає. Що він так апелює? Ну, Батіста завівся, тому що він пригадує той епізод в першому таймі, так, коли арбітр несправедливо призначив штрафний, а в цій ситуації, ну, одна справа, якби захисники полювали. Ну, а як може полювати Батіста, якщо він десь стояв зовсім на іншій половині поля, він цей епізод взагалі не бачив? Ну, емоціональний чоловік. Ну, думаю, що нам покажуть режисери трансляції, що цей епізод буде? Ну, на лівому фланзі, так, гравець. Ну, це міг бути Єрьоменко. Це Єрьоменко, так. Да. А Вукович із глибини. Яка ж помилка Балажиця? Не Балажиця, а Багатінова. Мартін Багатінов в цій ситуації просто промахнувся повз м'яч. Пролетів і залишив. Ну, знаєте, і тут епізод неоднозначний, але то, що Вукович не був неігритим, ми бачимо. Он... Де потрібно робити заміну, а десь там. Ну, я думаю, що це зв'язано з його емоціональністю. Ну, це явний демарш в адресу тренера, навіть, мені здається, в цій ситуації. Ні, ну, Батіста грав неплохо сьогодні, треба відмітити. Ну, я думаю, що Кононов міняє його, щоб команда не залишилась в меншинстві. Ну, уж дуже емоціонально він... Я з цим погоджуюсь. Я думаю, це винуждена заміна, от так би я більше сказав. Особливо таких грубощів не застосовують, тут, скоріше, будуть... До арбітра. Ох, як надиміло місцеві болівальники, чи то динамівські навіть болівальники запалили петарди. В атаці Динамо, Гуся в штрафному майданчику. Андрій Шевченко. Совершенно вірно. Будуть використовувати його скорість. До речі, так от, я згадую, дуже непогано, дуже ефективно ця схема працювала, коли домашній матч Динамо грала з Брагою. І от перші хвилин 20, так, коли ще Брага не зрозуміла, як грає Динамо, і захист суперники грав доволі високо. Недоволен одразу, Шевченко, так, видите? І вже Шевченко незадоволений. Його навіть Зуєв змушений заспокоювати, пояснювати, чому саме так. 1-2 футболісти, ті, що б'ють, вони підходять. Тому що три ігрока стоять. Три гравці, це означає, що щось там вони задумали. Особливе. Ніяких хитрощів, просто удар по воротах, м'яч влучає в стінку. Тоді для якої цілі три ігрока там були, да? Ну, я думаю, що просто... Отвлечь внимание. Просто пробити по воротах. Тобто тут уже перехитрили і себе, і суперника. І не точний пас Милевського в напрямку на Романа Зазулю. Милевського багатенько браку під час передач. От хороший пас. Це може бути вихід один на один. Тут на того стрікут, але атака продовжується, удар Шовковський. Мілевський. І зараз подібна може бути ситуація в чужих воріт для Динамо. Єрьоменко, передача, Мілевський. Ну, це вже... Мілевський в дотики. Хороша передача, вихід на подачення. Кравець, ось це його швидкість. І це його шанс, можна віддавати передачу. Ну, що ж це за пас? А послідь, скільки динамовців? І второї лінії атаки. Так, не успівають возвращатися футболісти Зазуля. Карпат. Ну, яку атаку загубили. Ну, ще вона продовжується. І третя хвиля вже. Не вистачає от ще віддільним ігрокам, не можу сказати всім львовським футболістам. Лукас, не було гри рукою. Лукас хоче під ліву ногу, так. Да. Йому тільки під ліву краще грати. Так, сейчас... Голодюк. Хочеш? Непогано, Копаловець. Ну, рикошет і м'яч у сітці 2-1. Ну, зараз нас ждуть найінтересніші хвилини. Михайло Копаловець скорочує відставання. Зараз найінтересніші хвилини нас ждуть матча. 15 хвилин приблизно до кінця зустрічі. Да, там рикошет був, да. Шовковський навіть не зміг врятувати свою команду. Шовковський тут просто оказався не у ділу, він нічого не мог зробити. Він тільки проводив взглядом цей м'яч. Рикошет. Ну, от як швидко спрацювала заміна, от атака дуже непогано. Так пройшли тут. І здається, дивіться, яка дистанція. Яка я вам скажу, хорошо, що Копаловець рішився на цей удар, правда? Ну, судячи з того, і чи попав це... свого ігрока, посмотрите. Худобяка, так? Ні, не Худобяка, це підставив Ігоря Щіпка голову. Да, да. Навіть не голову, там... Грудь, мабуть, да? Попов.
готується м'яч відправляти в напрямку воріт. Може навіть пробити звідси. Оскільки нікого з динамиців немає, готується до удару. Попов б'є, сильний удар. Але знову, дивіться, лише 2-3 футболісти Динамо в чужому штрафному. Тобто киянин намагається не ризикувати в даній ситуації. Який момент? Іще може добивати м'яч. Передача на дальню стійку. Я б звернув увагу, як активно Петрівський зараз на фланзі працює, оскільки він обсягу отримає. Немає в сайді, відповідь Динамо. Знову Кравець. Кравець розвертається, іде грамотно передачу. Олег Гусєв, удар! І Мартін Багатінов. Кравець здорово зіграв зараз. Да, зараз ці ситуації, але атака ще триває. Іншим забив головою в цьому чемпіонаті. Подача Лукаса, штрафний майданчик. І удар по воротах. У виконанні Борхи Гомеса. Штовханина. Падає два гравці Динамо, падає сам Борха. Ну так зуміли відвести від власних воріт футболісти Динамо загрозу. І зараз можуть навіть контратаку провести Мілевському швидкості. Не вистачає. Мілевський не вистачає скорості. Ну, дарма він тут нервує. Ну, це ожидання сьогоднішнє, от цього напряження. Подача, Шовковський повинен вибивати. Подача ще одна. Недалеко вибив голкіпер. Ударити по воротах, як ви самі розумієте. В такій... Там стіна невозможна. Просто неможливо, так. Еременка. І немає, немає офсайду, немає офсайду, вихід 2-1 Динамо, Гусєв. Що таке? Був офсайд. А ви знаєте, я ось так якраз під час цієї передачі дивився на лінцмена, він прапорець не підіймав. Можливо, просто зробив за велику паузу і потім підняв. Вкидання за боковою, Лукас. Віддає на Худобяка, Худобяк низом, йде в штрафний майданчик, уже така передача навмання майже йшла. І фінальний свисток. 2-1. Динамо виграє у Львові. Динамо здобуває 3 очки, забезпечує собі друге місце за підсумками цього чемпіонату. Ну що ж, ми завершимо трансляцію сьогоднішнього матчу. Епіцентр чемпіонату країни з футболу, яка для вас була організована прем'єр-лігою та телеканалом «Футбол». Цей матч коментували для вас Сергій Панасюк та експерт каналу «Футбол» Сергій Морозов. Всього доброго, до наступних зустрічей на нашому каналі. До зустрічі.